Якщо з тобою справу має Бог, ти лишишся один, обов'язково. Без вірних друзів, без підтримки слова провалів буде більш, ніж перемог. Якщо з тобою справу має Бог, то доведеться часто й пережити, коли життя нещадно буде бити, достати із горіха, щоб ядро. Щоб ти із силою, і слабкістю пізнав, робити кроки віри, щоб старався. Смиренно в руки гончара віддався, а він ліпив без тебе, що бажав. Якщо з тобою справу має Бог, то неодмінно стрінешся ти з болем. Нагне страждання душу аж додолу, не бійся у житті своїм тривог. І будеш гірко плакати в журбі, та в цих сльозах очищення і воля. В них каяття і зцілення від болю, ці сльози допоможуть у житті. Якщо з тобою справу має Бог, при інших ти слабким раним станеш. Та з ясністю на річ одну поглянеш, хто друг, а хто вів просто діалог. Ти лишишся роздавлений, сумний, і успіхів блискучих не побачиш, порою від безсилля ти заплачеш. Підтримає тебе лиш Дух Святий. Розчарування в людях ти ковтнеш. Не буде в кого запитати поради, тоді до того, в кого слово правди з надією і вірою прийдеш. Якщо з тобою справу має Бог, не всі тебе зустрінуть з добротою, а швидше осуд виллється рікою, застряне в горлі розпачу клубок. Шлях хрест не є, у кожного він свій і свій пилат, свій Юда й ніч безсона, хай Бог пошле на зустріч Симеона, який поможе хрест понести твій. Якщо й не так, то Господа плече під хрест той безумовно легко ляже. Спаситель рани серця перев'яже, від тебе на Голгофі не втече. Якщо з тобою справу має Бог, достатком похвалитися не зможеш. Та небо і подбає, допоможе у бідностях, проблемах багатьох. Ти витримаєш, все переживеш, якщо Христу постійно довіряєш. За ним майбутні кроки направляєш, благословіння в болях віднайдеш. У болях невимовна є краса. Ти страх свій оберни в мету летіти, смирення посади в душі, як квіти. Твою хай пісню чують небеса. Віддайся Богу і благодать Творця, порине в серці, і тоді незримо всі шрами стануть справжніми дверима. До сили і до щастя без кінця. Дорогою йди до перемог. Хоч вітер злий, з ніг старається збивати, та в небі нагороду будеш мати. Бо справу із тобою має Бог.